Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Російський генерал, який веде опозиційний телеграм-канал генерала СВР, пише наступне. Німецькі лікарі таки забрали справжнє тіло Путіна, Патрушева домовленість із Шольцем. Все НАТО та Європа і США вже знають, справжнього Путіна немає, а двійник керується справжнім президентом РФ Патрушевим. Про це знає глобальний південь. Саме тому, щоб підтримати свою легітимність, Патрушеву поставили головну умову закінчити війну. Телеграм-канал генерал СВР пише, чоловік, назначений президентом Росії, похожий на Путіна, в режимі відеоконференції провел оперативне совещання з постоянними членами Совета Безопасности РФ. Помощник президента России Николай Патрушев, который многие эксперты поторопились вычеркнуть из элит первого круга, принял участие в этом совещании. Более того, в закрытой части этого совещания именно Николай Патрушев уже традиционно принимал доклады и отдавал распоряжения. А те, кто остался на связи, включая человека, похожего на Путина, внимательно слушали и без предоставленной возможности говорить молчали. Во время закрытой части совещания обсуждали доклад нового министра обороны Андрея Белоусова с предварительной оценкой положения дел в Министерстве обороны. Стоит отметить, что еще в воскресенье вечером этот доклад в режиме видеосвязи обсудили несколько человек из так называемого Политбюро 2.0. Их оценки бывшего руководства Министерства обороны были гневными и ярко окрашены нецензурной лексикой. Именно в рамках общения между членами Политбюро было принято решение ограничить свободу действий нынешнего секретарю Совета Безопасности РФ Сергею Шойгу. Во время закрытой части совещания Совбеза подключились представители руководства силового блока. Николай Патрушев в грубой форме сказал Сергею Шойгу на проблемы, которые возникли в Министерстве обороны в процессе его Шойгу руководства. Патрушев анонсировал глобальные изменения в структуре Совета Безопасности РФ, которые произойдут позднее. Стоит отметить, что Николай Платонович в близком кругу высказал сожаление, что решился на подобные перестановки в Совбезе и о том, что покинул пост секретаря. В той же час у рядовой комиссии НАТО ООН G7 сформовані. Зустріч в Москві на нога. Прямо в аеропорту Патрушев викладає своє бачення закінчення війни та власної легітимізації від України. Там буде генерал Залужний, така умова союзників блоку НАТО. Генерал не підпише нічого, що суперечить нашим інтересам, пише телеграм-канал «Офісне мушеня». Напружена ситуація і в Києві. Котляревський пише. Вам не здається, що Зеленський готує підґрунтя для початку переговорів з Путіним? Спочатку Зеленський змінив самостійно Залужного на слухняного Сирського. Сирський звільнив понад 20 генералів і замінив їх своїми людьми, такими слухняними, як командування 115-ї бригади, яке здало очеретине. Рашисти забирають території в Донецькій області. Зелений очільник Харківщини Сінігу виганяє військових з міста в чисте поле і радить громадянам покидати місто. В мономарафоні викидають Суспільне, яке хоч якось намагається давати об'єктивну інформацію. Інтерпретація закону про мобілізацію породжує розкол в суспільстві. Зеленський так і не звернувся до громадян із закликом долучитися до захисту України. І далі вдає, що немає до мобілізації жодного стосунку. В усіх сферах державного управління наростає хаос. Настрій не дуже. Стає дедалі зрозуміляше, що Зеленський неспроможний згуртувати Україну і провести її до перемоги. Потрібен уряд національного порятунку. Україні потрібен Залужний. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.